Вітаю вас! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Біля дороги Львів-Тернопіль люди провели акцію протесту, вимагаючи створення Куровицької об'єднаної територіальної громади. У селі Бортків люди скаржаться, що їм не виплачують коштів за оренду паїв. Керівник поліції Львівщини Василь Віконський провів виїзний особистий прийом громадян у Золочеві. З Польщі передали місцевій пожежній команді у селі Сасів пожежний автомобіль. Школа лідерства у Золочеві втілюватиме проєкт в рамках гранту. В центрі Золочева горів будинок. У Золочеві відбулися змагання з плавання. Лист до Святого Миколая – історія, яка зворушує. 29 листопада 2019 року вздовж дороги Львів-Тернопіль у селі Куровичі, що в Золочівському районі, зібралися люди з вимогою створення Куровицької об'єднаної територіальної громади. Ми пробували добровільно об'єднатися на протязі 3 років. Це вже йде 3-й рік. Нам постійно документи повертали. Оце є всі 100 з цих документів. Ми от хочемо створити на добровільній основі свою об'єднану територіальну громаду, чого не чує ні область. І, чесно кажучи, мені дивна думка району. У мене таке враження вже склалося, що цієї думки взагалі немає. Куровичівська сільська рада була ініціювала створення ОТГ. І підключилися до нас 2 сільські ради – Підгаєчка і Словічка, тому що по географічному розположенню в нас дуже гарне є сполучення між тими сільськими радами, і нема потреб думати можновладцям про те, що додаткові посилати автобуси чи що. В нас є величезна школа, дуже гарний вчительський колектив, і так само в Підгаєчка і в Словіті. Ми маємо потенціал такий, що на нашій території є підприємство «Нафтопровід Дружба», який на податки якого фактично Золочівський район, вчительство і медики отримують заробітні плати. Ну, громади наших сіл, нашої Словіцької сільської ради, ну, бачать себе тільки в Куровицькій об'єднаній територіальній громаді і не хочуть того насильного об'єднання з Линянською громадою. Тому ми сьогодні вийшли сюди, щоб підтримати створення, ну, щоб нарешті наші документи прийняли. Десь вже близько 2,5 років ми документи подаємо і ніхто на то не реагує. У селі Бортки, що у Золочівському районі, люди скаржаться, що їм не виплачують коштів за оренду паїв. Наші кореспонденти побували у селі, де намагалися знайти керівників підприємства. Ну, цілий час одне й те саме, га? Ну, днями нас годують. Нині-завтра гроші будуть. Все, і так по селі. А ми дурні проходимо, а нас тут ще... Пігули дають. На що? Що ви йдете? У мене мама 90 років. Вона знає, де їй була земля, відібрали землю. І вона ще досі один пай має. Я б її зараз привела, я не маю її чим привезти. В двох паличок. Мама на дворідна сестра паралізована, їй треба 1,5 тисячі на місяць на памперси. І вони, ідіоти, не дали. А хто не мав відношення до землі, ти вже всі пополучали. Ну. А ти людині треба памперса старі, 90 років, вони повинні до хати принести. Ха? Ті люди бідні і все. Що тим людям? Один пай вони ще досі не дали ті мамі за 90 років, стидали бісі навіть. Ми дзвонимо до Синайка, він каже, обіцяє, будуть гроші. Ми йдемо з села, йдемо сюди, приходимо, дзвонимо знову, приходимо, Леся каже, грошей не буде. Дзвонимо до Синайка, гроші будуть, хамула хто така. Нема двох, йдемо до Лесі знову, вона каже, грошей не буде. Дзвонимо до Синайка, він трубки не бере. З села є куди йти, у мене нога травмована, я ходжу туди-сюди, як дурна, люди вже все сміють, що ми ходимо. Він каже, що гроші будуть, ми йдемо, а грошей виявляється, що нема. Олександр Дмитрович, це хто у нас? Керівник. Керівник нашої дільниці, так. Це я вас турбую з Борткою. Скажіть мені, будь ласка, що у нас з оплатою паїв з тої кількості людей, що осталися не оплачені? Зараз я вам тільки що дзвонила до керівництва, зараз мені мають передзвонити. Чекають дзвіночка. Ми чекаємо тут біля контори у вас, в Борткові. Добре, згода, чекаємо, дякую. Добре. Керівник поліції Львівщини Василь Віконський провів виїзний особистий прийом громадян у Золочеві. Чи були зауваження до роботи Золочівської поліції? Так, ви знаєте, що зауваження є завжди. І нам дуже приємно, коли люди висловлюють свої думки, висловлюють свої бачення, свої зауваження. Зауваження були, але не завжди громадянин правильно трактує своє бачення в законному полі.
деколи ці зауваження, вони чуть-чуть не співпадають, бо тому що в будь-якому досудовому розслідуванні є процедура, є законність, є дотримання тих чи інших норм, які ми зобов'язані дотримуватися. І на бачення людини ми швидше не можемо відреагувати, ніж це прописано законом. От. І ці зауваження ми сьогодні розглядали. Я людям об'яснював в тих чи інших справах, з якими вони до мене зверталися. Ну і на мою думку, кожен із громадян, який сьогодні був на прийомі, на моє бачення, залишилися задоволені. Вже кілька раз на дорозі Львів-Тернопіль та у Золочеві стояли і зупиняли автомобілі невідомі поліцейські. Як громадянам відрізнити, коли це робота поліцейських по призначенню, чи можливо це знову старі схеми колядування? І як діяти, якщо це все ж таки так звані колядники? Все дуже просто. При виявленню таких речей, де працівники поліції масово зупиняють безпідставно автомобілі, так як це вважають громадяни або побачені, що вони побачили, що один екіпаж зупинив одночасно 5 автомобілів підряд і щось перевіряють. Є законні підстави, де потрібно перевіряти всі машини підряд, але це у разі введення в області тих чи інших оперативних планів, які вводяться під час резонансних надзвичайних подій. І це треба телефонувати на гарячу лінію 112 для встановлення. Можна їх сфотографувати, не те, що самого поліцейського, сфотографувати автомобіль для встановлення, який екіпаж здійснював ті чи інші речі. І в зв'язку з чим вони були здійснені. І вам завжди нададуть відповідь або зразу, або зареєструють ваше повідомлення якби в телефонному режимі і нададуть вам офіційну відповідь вже в письмовому вигляді. В рамках співпраці Сасівської сільської ради та гміни Яблона-Ляцька, Соколовського повіту, Мазовецького воєводства із Польщі 26 листопада передали гуманітарну допомогу місцевій пожежній команді «Пожежний автомобіль». Від польської гміни Яблона-Ляцька ми отримуємо гуманітарну допомогу «Пожежний автомобіль». Сьогодні я рада вкотре вітати гостей з гміни Яблона-Ляцька Соколовського повіту у нас у Сасові. Хочу насамперед подякувати їм за співпрацю, яка триває уже понад 3 роки. Адже 19 листопада, як вже було сказано, ми підписали угоду про співпрацю і дуже раді, що власне співпраця вдалася. Нам вдалося досягти культурної освітньої співпраці, але окрім того, вдалося досягти співрозуміння у сфері охорони громадського порядку і цивільного захисту. Я мав честь познайомитися з нашими гостями раніше ще, і це є один з таких прикладів, що ми є дуже близькі, як два народи-сусіди, як два дружні народи. І ми були неодноразово в них, вони були у нас, і оця, розумієте, атмосфера такої дружби, вона, власне, породжує от те, що ми дійсно хочемо до того великого товариства, яке називається Євросоюз. На даний час Україна взагалі реформується, і так само наша державна служба з надзвичайних ситуацій. І пріоритетом нашої служби є створення місцевих пожежних команд. Це створення великої мережі, щоб дало змогу краще надавати ті послуги, за якими ми призначені. Сасів – це в нас була найперша наша, як кажуть, ластівка в цій справі в районі, яка до сьогодення гарно працює, завжди надає нам допомогу. І даний автомобіль – це дуже велика опора і допомога. У Золочеві функціонує школа лідерства, яка разом із благодійним фондом «Карітас Золочів» Української греко-католицької церкви втілюватиме екологічний проєкт в рамках отриманого гранту. Метою школи лідерства є створення актуальних соціальних проєктів для свого міста. Це новий досвід у сфері волонтерства. Те, що потрібно буде від нас, ми завжди готові допомогти. Тому ці кошти, які благодійна організація надала нам, зараз Юра скаже так, ще раз проінформує нас всіх, вони зможуть нам дійсно дати можливості для нашого міста, я кажу нам, тому що школа лідерства надає можливості, щоб зреалізувати ті чи інші проекти. І я дуже вдячний, що ви долучилися всі, і ще багато хлопців і дівчат, я думаю, що підтягнуться, коли вони побачать, що реально є кошти, реально є праця, і реальні успіхи, ми це мусимо засвідчити.
Я думаю, що це буде такий гарний приклад подальшої нашої праці. Це що стосується нашого проєкту про екологію. Так, Юра, який надали нам? Металегренд нам надав. Їхніми реалізаторами є Катерина Манов і її чоловік Сет Манов. 30 листопада 2019 року поступило повідомлення про пожежу в центрі Золочева по вулиці Рєпіна. На місце події виїхали рятувальники 13-ї державно-пожежної рятувальної частини в складі трьох відділень. По прибуттю було встановлено, що горить дах на площі 100 метрів квадратних. За допомогою автодрабини та по двох сходових клітках було подано 3 стволи Б на гасіння даної пожежі. В складі двох ланок ГДЗ. Станом зараз на 11 годину пожежу локалізовано. Проводиться розбір конструкцій. Потерпілих та травмованих на даній пожежі немає. У басейні при храмі Миколая Чернецького відбулися змагання з плавання. Ми сьогодні змагалися з дітьми старшого віку та молодшого. Я ходжу вже 4-й рік. Тренер в мене Надія Іванівна. А в нас взагалі-то участвує сьогодні приблизно 130 чоловік різного віку. Були саме менший був вік дитинки, яка має 4,5 роки. І вона вже плаває. Плаває означає, що він переплив два басейни. Правда, не по спортивному, а так він може. Буквально в тому тижні він ще не міг зовсім плавати. Ну, ми в основному стараємося дітей оздоровити, дати їм здоров'я, а решта результати. Ну, було б добре, якби нам ще басейн був трошки більший. Було ще краще. Актори театру «Крила», студія «Квест», інформаційний портал «Золочів.нет», редакція районного радіомовлення та телебачення Золочівської районної ради Львівської області створили фільм-казку «Лист до Святого Миколая. Історія, яка зворушує». Дивіться на сайті «Золочів.нет». Андрійко, досить гаяти час на ігри. Залиш телефон та краще візьмись за книжку. Ти думаєш, що це так легко покинути? Вам всім старшим добре говорити. Не хочу читати, бо відразу засну. А ти постарайся швидше виконати уроки, бо в нас ще дуже багато домашніх обов'язків. Бери телефон. Ти ж не закінчив гру. Мені погодився ангел помагати, щоб ваші добрі справи в книгу записати. Тож зараз ангела почую, та чемним діткам подарунки приготую. Каже святий Миколай, хто в цім році зробить добре діло, хай на подарунки той чекає сміло. А хто в цім році зробить погане діло, хай на різки той чекає сміло. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. До зустрічі!